Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в нашій студії незвичайний і дещо несподіваний гість. Зараз я вам його представлю. Роберт Гікс, полковник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки у відставці, старший капелан ВПС США, пастор Пресвітеріанської церкви, консультант із навчальних програм Університету військово-повітряних сил США, автор 10 книжок на тему бойового стресу і підготовки капеланів. Пан Гікс викладав у коледжах та університетах Болівії, Австралії, Канади, Румунії та Кенії. Як капелан військово-повітряного підрозділу Національної гвардії, доктор Гікс є відомим спеціалістом з питань травматичного стресу та релігійного екстремізму. У 1986 році він був номінований на звання капелан року Американського легіону і отримав нагороду з рук президента Рональда Рейгана. Останнім призначенням Роберта Гікса була одна з керівних посад штабу Національної гвардії штату Алабама. Наразі він викладає в університеті Белхевен в Орландо у якості професора історії та етики. Ну, це якщо коротко. Більш докладно будемо спілкуватися з нашим гостем. Вітаю вас, пане Гікс. Greetings, Mr. Hicks. І хочу ще представити, з нами працює перекладач Андрій Заліщук. За більш ніж 30 років служіння капеланом у військово-повітряному підрозділі Сполучених Штатів Америки ви мали справу з різними психологічними травмами, спричиненими війною, працювали з бійцями та їхніми родичами. Тепер зустрічаєтесь з учасниками бойових дій на сході України. Допомагаєте колишнім бійцям та їх рідним боротися з наслідками посттравматичного синдрому та моральними травмами. Що перекладати треба? Sure. For more than 30 years of serving as a chaplain in the Air Force, in the Navy, you worked with various psychological wounds or injuries caused by war activities. Now you work with soldiers and their relatives, and presently you meet with people who served in the east of Ukraine and also suffer from the PTSR. Що особисто вам дає така робота? Чи бачите ви її результат, враховуючи те, що це вже четвертий ваш приїзд в Україну? Personally, what do you get from this kind of service, and do you see any results considering that this is your fourth time coming to Ukraine? Yeah. Well, that's a very good question. Дуже гарне питання. First of all, it's my real honor and privilege to be in Ukraine. Перш за все, що для мене це справді честь бути тут в Україні. And to be here today. І також тут в цій студії. From my over 30 years of experience as a Air Force chaplain. За мої 30 плюс років служіння капеланом. And the last 16 wars where we've been fighting two wars at the same time. І останні 16 війн і останні дві війни, де ми паралельно беремо участь, воюємо. Plus many other kinds of missions in other countries besides Iraq and Afghanistan. Плюс цілий ряд інших місій, завдань, окрім Іраку та Афганістану. Our chaplains have worked with psychologists in almost all of these wars and operations. Наші капелани практично всюди працювали з іншими психологами та капеланами. My own experience that was most instructive for me was in Germany. І за моїм власним досвідом найбільш всього я відчув, навчився, дізнався в Германії. At the beginning of our war in Iraq, на початку нашої війни в Іраку, I was assigned to launch to a regional medical center in Ramstein, Germany. Мене призначили, щоб започаткувати регіональний госпіталь у Рамштайні. And that is where we were bringing in all the wounded and injured from both wars. І це місце, куди привозили наших поранених з обох війн. As we say in the United States, that was my on-the-job training. І це, як ми говоримо в Сполучених Штатах, це у нас було таке навчання на робочому місці. In dealing with the medical, psychological, and spiritual aspects of moral injury and war. З медичними, психологічними та іншими аспектами різних поранень та війни, як такої.
Чим взагалі займається капелан в американській армії, ну, а можливо і в будь-якій армії світу? So what would chaplains in American army or any army would normally do? Our three main missions are to nurture the living. У нас є три головних завдання. Це піклуватися про живих. And that means doing religious services. І це означає відправляти релігійні служби. Whatever our denominational rights are, we perform services for our soldiers. Якщо були там деномінаційні особливості, то і іншої релігії. Secondly, we care for the wounded. Друге, це також піклуватися про поранених. Predominantly spiritual issues that grow out of war. І головним чином ті духовні питання, що спричинені війною. And we honor the dead. Ну і віддавати почесті загиблим. Зрозуміло. Пане Гікс, що спонукало саме вас стати капеланом, адже це досить небезпечна і досить складна робота? What caused, what motivates you particularly, personally, to become a chaplain? Because it is quite a dangerous job. I did not start out to be a chaplain. Ну, я починав, насправді, не капеланом. I was studying medicine to become a doctor when I was in college. Я взагалі у коледжі вивчав медицину, щоб стати лікарем. But I had a very good friend. Але в мене був дуже хороший друг. That challenged me to read the Bible. Котрий мене закликав до того, щоб читати Біблію. I haven't been really raised in a church. Взагалі я не в церкві виховувався. And I figured at least as a university student, і будучи студентом університету, I should become literate in the Bible. Я вирішив, що мені потрібно знати Біблію. So I started to read it. Я почав її читати. Attend some meetings on my campus. І там у нас на студентському містечку ходити на певні зустрічі. And after a time I fell in love with Jesus Christ. І з часом я, як він каже, закохався в Ісуса Христа. And as one thing led to another, і одне вело до іншого. Rather than going to medical school, I decided to study and become a minister. Тому замість того, щоб вступати до медичного коледжу, я вирішив стати служителем. After that, I pastored a church for a couple of years. І після того я був служителем, пастором у церкві декілька років. And was a very poor pastor. І був дуже бідним пастором. Financially. Фінансово. And I joined an Air Force Reserve unit just for a little more money. І щоб якось трохи заробити більше грошей, я приєднався до ВПС. Just to help support my family. Щоб якимось чином допомогти моїй родині. But then our wars came. Потім розпочалися різні війни. And with war there was greater need for chaplains. І поруч з війнами постала більша потреба у капеланах. So after September 11th in 2001, і тому після 11 вересня 2001 року I was all over the place doing full-time ministry. Я був в самих різних місцях, займаючись повністю за Middle Middle East, на Близькому Сході, Germany, Германії, Німеччині. Then as a command chaplain being responsible for many other chaplains. І потім як один з головних капеланів відповідав за інших капеланів. Чи потрапляли ви під обстріли? Адже ми розуміємо, що війна є війна, і бувають різні ситуації. І от коли виникають саме такі непередбачувані, екстремальні ситуації, що має робити капелан? Have you ever happened to be under gunfire? Because it is under these extreme circumstances you actually chaplain starts working. Not intentionally have I been under gunfire. Ну, це не було частиною моєї місії, тобто я не навмисно. But the closest I've been to gunfire and actually being killed was in another European country. Є ситуація, де я попадав під обстріл і де люди гинули навколо мене, це була ще одна європейська країна. But I've been in situations where sirens would go off and we would have to take cover. Але я був в багатьох ситуаціях, коли звучали там сигнали тривоги і приходилося ховатися. And others were taking fire or taking cover and receiving fire. От, і в цей час інші стріляли, інші підставляли себе під кулі.
But in our military, a chaplain is a non-combatant, so we have no weapon. Але в нашій армії капелан, він не комбатант, тобто він не бере безпосередньої участі в бойових діях. But usually we're given a chaplain assistant who is armed, their job is to protect us. Але зазвичай є помічник у капелана, який озброєний і чия задача охороняти капелана. But I've been in many situations where I had no chaplain assistant. Але був я в багатьох ситуаціях, коли у мене такого помічника не було. All I had was a knife. Все, що в мене було, це ніж. Було страшно. So, were you scared? In one country I was in, I was more scared of the big snakes. І в одній країні, де я був, мене більше лякали великі змії, що там траплялися. Пане Гікс, наскільки можна ваш досвід, наскільки я розумію, ви маєте величезний досвід, застосувати в українських умовах? Your experience, and as far as I understand, you have big experience. How can it be implemented and used in Ukraine, in these realities? Well, I think the major issue I see in Ukraine right now is where we were years ago in America. Я думаю, що найбільша проблема, яку я спостерігаю тут в Україні, це щось подібне до того, що було в Америці багато років тому. Religious population in America is, generally speaking, mostly Protestant and Catholic. Коли говорити за релігійною ознакою, то більшість американців – це католики та протестанти. We have low percentages of Orthodox, Jewish and Muslim. Є у нас незначний процент православних, юдеїв, юдеїстів. And Buddhist. Буддистів. But our chaplains serve all denominations. Але наші капелани, вони служать всім віросповіданням. Regardless of the how many percentage are in the military. Незалежно від того, який це відсоток, великий чи малий. So though I am a Protestant chaplain, і хоча я протестантський капелан, I am still responsible as a chaplain, я капелан, to make sure all religious needs in a unit are fulfilled. Я відповідаю за те, щоб були вдоволені всі потреби. So if I have some people, релігійні переконання. So if I have an Orthodox, і тому, коли в мене I need an Orthodox priest. Мені потрібно знайти православного священика. I need a Catholic priest. А якщо це католик, то I need католицького. Jewish rabbi. Равина в іншій ситуації. So we all work together as a team in order to have ministry to the whole unit. І ми співпрацюємо єдиною командою, щоб ми могли допомагати нашим воїнам. And I think that's where Ukraine is headed, but there's some tensions there how to work together. Напрямок, по якому рухається Україна, але ще певні кроки треба вчинити. Чи є якісь особливості в роботі от з українськими бійцями і з американськими? Are there any peculiarities, something special about working with Ukrainian soldiers and American soldiers? I think God made us all with a heart. The biblical term is God made us all in His own image. Я думаю, що, говорячи біблійною мовою, що Бог усіх нас створив за своїм образом та подобою. And as that, we are moral and ethical beings in our heart. І як тому ми є люди, що маємо такі моральні та етичні особливості. But particularly those that are Christian nations in history. Ну, зокрема, коли йдеться мова про історію та християнські народи, there's always a tension between the moral upbringing that we've had and killing people. То завжди є певний конфлікт між тим моральним вихованням, яке всі ми отримали, і необхідністю вбивати. And those result in what I call moral injuries of war. Це все приводить до того, що я називаю моральними ранами. That often create post-traumatic stress disorder once home. Котрі приводять у свою чергу, коли людина повертається додому, до посттравматичного стресу, розладу.
And that's why a couple of organizations here are promoting materials like this when a soldier comes home. Пропонують матеріали, які корисні для солдатів, які повертаються додому. Because even the children that are at home don't understand what their dad sometimes went through at the front. Тому що навіть діти, які знаходяться вдома, вони часом не розуміють, через що прийшлося пройти їх таткові. So part of what I'm doing here is looking at that reintegration time between there at the front and what they do at home. So they don't bring those moral issues and conflicts home. Звертаю увагу на цю реінтеграцію, так би мовити, повернення додому і моральні проблеми, пов'язані з цим моментом. Добре. Ви провели чимало зустрічей з нашими військовими, з сім'ями загиблих, ну, проводили тренінги, читали лекції. Чи відразу вдалося знайти контакт з ними? Якими були ваші відчуття після таких зустрічей? You had a number of seminars with our soldiers, with their families, and also like personal meetings on a personal level. Talking about connection and contact with them, was it easy to develop it, and what can you say about it? Well, to look at the faces of widows is very difficult. Дуже важко. Or parents of soldiers that have died. Або батьків загиблих солдатів. But at those times, that's when the psychologist and the chaplain must work together. Але це якраз ті ситуації, де психологи та капелани мають співпрацювати. As an illustration. Наведу приклад. One widow in a meeting a couple days ago. Буквально кілька днів тому була зустріч з вдовами. Asked me, how do I know that my son is in heaven? І вона мене питає, як я можу знати, що мій син на небесах? The psychologist can handle many of the mental issues she has psychologically. І психолог може допомогти в багатьох психологічних питаннях, які в неї виникають. But he can't answer that question. Але на таке питання у нього немає відповіді. That takes a priest or a rabbi or a minister. Священник або рабин, або інший священник. And that's why we need to work together, chaplains and psychologists. Потрібно працювати разом, капеланам і психологам. But I think all families struggle when they realize their loved one is in harm's way. Але я думаю, що всі сім'ї, вони певною мірою страждають і відчувають біль, коли людина, що вони, яку вони цінують, яку вони люблять, знаходиться у небезпеці. One of the things I try to explain in our seminars is the wife expects the husband to come home the same way he left. Одна з речей, які я намагаюся пояснити на наших семінарах, що дружина, очікуючи свого чоловіка з війни, вона очікує його таким же, яким він пішов на війну. And the soldier expects the home to be exactly the way it was when he left. А солдат очікує, що вдома буде все так, як він його полишив. But both the husband and wife don't realize they have changed. Чоловік і дружина, вони якось не усвідомлюють, що вони самі змінилися. Because of the war. Через війну. So it takes time to reintegrate husband and wife and children back after they come home. Реінтеграція. Для цього потрібен час. Для чоловіка, для дружини, для дітей. We call that reintegration of the battle mind to the home mind. Ми це називаємо реінтеграцію такого бойового, військової свідомості і мирної свідомості. В Збройних силах України лише в 2017-му, тобто в нинішньому році, офіційно з'явилася капеланська служба. Ви, мабуть, спілкувалися з капеланами, які служать в українській армії. Як оцінюєте рівень їх підготовки? It is only in 2017 in Armed Forces of Ukraine Institute of Chaplaincy was introduced. And you met with number, probably you met with number of chaplains. What can you say about their level of preparation? I liken it to our preparation that we had to go through at the beginning of our war on terror. Ну, чимось їх підготовка нагадує ту підготовку, яку ми мали на початку
нашої боротьби з тероризмом. In the Air Force particularly we have bases. В військово-повітряних силах, зокрема, у нас були бази. And we have a facility called a chapel. І була така річ, що називалася каплицею. And in peacetime, і в мирний час, if somebody wanted to talk to a chaplain, they went to the chapel. Якщо хтось хотів поговорити з капеланом, він йшов туди в каплицю і говорив. The chaplain said, "Here I am." І капелан казав, ось я. If you're having problems, come see me. Якщо в тебе є проблеми, приходь, поспілкуємось. But war changed all that. Але війна змінила всі ці поняття. We had to learn how to be pastors in the field and at the front. Нам прийшлося навчити, як пасти цих овець, як бути пасторами на полі битви, бути на фронті. And that's what I see with the Ukrainian chaplains. І це те, що я спостерігаю в українських капеланів. They've been good pastors and priests in their local congregations. Там в своїх помісних громадах вони були хорошими священниками, були хорошими. But it takes a different way to think about ministry to be at the front with soldiers. Але коли ти на фронті, на передовій з солдатами, то розуміння служіння стає іншим. How to do a worship service at the front. Як, наприклад, провести богослужіння на фронті. When you come back, have a ministry to widows. А коли ти повертаєшся, як послужити вдовам? So those are all training issues, I think, that where I can help and others can help. Це моменти підготовки, в яких гадаю, що я можу бути корисним. To share what we've learned in 16 years of war. Ми навчилися за ці 16 років війни. Ну, пане Гікс, я сподіваюся, у нас з вами відверта розмова. Mr. Hicks, I think we have very honest and sincere conversation. Якщо говорити про війну і християнську мораль, ну, дуже складно знайти виправдання тим жорстокостям і вбивствам, які є в будь-якій війні. Будь-яке вбивство – це злочин. It is very difficult to find justification for all those atrocities and cruelty that inevitably happens during the wartime. Mm-hmm. Killing is always a crime. Mm-hmm. А військовослужбовців так чи інакше доводиться вбивати на війні. And service people, they have to kill. Mm-hmm. Як ви пояснюєте бійцям ось такі досить складні речі? Можливо, вони самі запитували вас про це. Mm-hmm. And maybe you already had questions like that, but how would you normally explain soldiers these matters? Well, that's the subject of moral injury that war creates. І це якраз проблема моральних травм, що приносить війна. One of our Air Force pilots talked to me. Один із наших пілотів ВПС розмовляв зі мною. Months after he was back home. Це вже було багато місяців після того, як він повернувся додому. And he had with his airplane and rockets destroyed an Iraqi gunboat. І він був на літаку, і ракетами він розстріляв сторожовий катер іракський. And before his rockets hit the boat, і перш ніж ця ракета попала в катер, he saw all these men jumping into the water. Він бачив, як люди з катера вистрибували в воду. And then it blew up. І потім величезний вибух. He said, "Chaplain, my question to you is..." І він каже, капелане, в мене до вас питання. The Air Force trained me to do everything about flying the airplane. ВПС навчило мене всім деталям, як водити літак. No one told me what it felt like knowing that I killed a bunch of people. Але ніхто не розповідав мені, що робити і як сприймати те, що я вбиваю людей. What do I do with that? І знання цього, що мені з цим робити? That's where the chaplain diverges from psychology. І ось тут якраз відбувається відмінність, де розходиться психолог і капелан. Even one of our very high-ranking psychiatrists told me. Навіть один з наших високопоставлених психіатрів мені сказав. He said, "Many days I wish I was a priest." І він мені сказав, що є чимало ситуацій, де мені хотілося б бути священником. And tell our soldiers. Сказати нашим солдатам. You're forgiven. Що ти прощений. Those are the issues the military does not train in. Це ті питання, в яких військові от якраз підготовки не отримують. Their job is to train people how to kill. Їхня завдача навчити гарно вбивати. But killing is a reality of war.
Але вбивство – це реальність війни. And for these great heroes that come home having done that, і для наших великих героїв, після цього додому, there is that moral injury from that. Вони повертаються з моральними ранами. And that's the greatest need of chaplains. Це найбільша потреба капеланів. Пане Гікс, чи можна взагалі вилікувати психологічну травму, або ж вона залишається на все життя? Can you heal a moral injury, or it stays for life? I teach history now at my university. Зараз я викладаю історію в університеті. And whether I study the Greeks or the Romans' history of warfare, які б часи я не вивчав, це римляни, греки, і от коли я вивчаю часи їхніх війн, we learn a very important lesson. Ми там беремо дуже важливий урок. It is communities that send their soldiers to war. Що солдат на війну завжди відправляє громада. And in most of history, when the warriors come back, the community gathers and has services of absolution. І у більшості випадків, коли воїни повертаються з війни, поверталися з війни, то громада звершувала такий ритуал відпущення чи прощення. In the sense the community says, we're proud of you. І в якому сенсі громада каже, ми пишаємося вам. For defending our nation. Тому що ви захищали нашу країну. But we offer you through absolution and some ceremony, as a community, we forgive you. Тепер, як громада, через ці церемонії, обряди відпущення, прощення, ми повідомляємо вам, що ми вас прощаємо. So I see the need for the soldier to have individual forgiveness. І тому я вбачаю потребу, but also солдат міг something from the community. Прощення, але також і на рівні громади. And that brings about a significant amount of healing. І скажу, що це значною мірою сприяє зціленню. We learned this from our Vietnam War. Ми знаємо це по нашій війні у В'єтнамі. Because there's a lot of atrocity. Тому що там було багато жорстокості. But when our soldiers came back, our communities did not accept them. Але коли наші солдати повернулися додому, то громада, суспільство не прийняло їх. They were called baby killers. Їх називали вбивцями немовлят. And it's these Vietnam veterans that have the highest rate of suicide and post-traumatic stress. Саме серед ветеранів В'єтнамської війни у нас найвищий рівень самогубств і посттравматичного стресу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Гікс, за відверту розмову. Thank you for your sincere words. Ну, а всім нам хочеться побажати миру і злагоди в Україні і в кожній родині. Всього найкращого і до зустрічі в ефірі.